Якби ніхто не памяне ніяк праведнікаў свету, не напишут их имена. Когда вы будете в Новоградку, там есть музей, как габреи уходили с гетто. Они довольно долго копали этот проход. И вот, как рассказывала сама ведущая габрейка, справа в том, что те полицаи, которые там были, с Беларуси, они разумели, что там щось робиться. Але в даденому випадку вони обрали, що ліпі вони отримають там кару от тих самих німців за свою безладність, чим за те, що вони будуть приймати уділ у забойстві. Вони обрали от менше зло. То есть этих людей не будут вспоминать как героев, на жаль, но навіть іменів не буде. Когось, може, розстріляли за злочинство. Але можна от пам'ятати, що колись люди вибрали замість того, щоб забити, замість того, як вислужитися перед начальством, вони отримали достатково серйозне, думаю, покарання за те, що збігли з того гетто, збігли шмат габреїв. А як вони ведали, зашли полицаи, коли копали. И вот зашли, они поглядели на это открытый люк, и тут думали, те люди, які копали, що це все. А вони зробили вигляд, як би це не зауважили. То есть это люди повернулись и вышли. Причем не один зашел. Это можно было еще подумать, хтось на когось стукне. Ті інші розповідок палили вёску тут у Білорусі. Як прийшли знов такі німці, поліцаї прийшли разом, яких так само ніхто не буде влучати, ніяких праведників. Вони согнали жихаров, а потім поліцай підійшов один і сказав, тепер біжите. І не стали стріляти вслед. Це було кілька десятків чоловік, і кожен мог заложити один одного. Але ніхто не заложив, то есть вони вёску попалили після, але відчиталися, як цим цю вёску люди покинули. Ось такі позитивні історії, які допомагають жити. Як приходили до нас партизани, забирали і м'ясо, і сало, забирали капусту з бурками, ти знов у ляси утякали. Каб спинить рабовництво і голод, ми створили самоохолу, і як пордали тим партизанам, і яны больш до нас не прийшли, добровольці і самоохоли, білоруські гожі хлопці, треба мужно змагатися, і сонце врешті гляне у наше окно. Добровольці, самоохоці, білоруські гожі хлопці, треба мужно змагатися, і сонце врешті гляне